У неонатальному відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні 11 маленьких поспішайок. Алла Пасічник, мати 7 дітей. Вже майже місяць вона у лікарні з сином, який народився на 30-му тижні вагітності. Не смог він сам дихати. Находился на искусственной вентиляции легких. Я считаю, что это очень хороший проект, потому что действительно это оборудование помогает спасти жизнь таких деток недоношенных. Без него они просто не смогли бы жить. Проєкт «Врятуй немовля» став переможцем голосування хмельничан у галузі охорони здоров'я в рамках програми «Бюджет участі». У 2022-му для неонатального відділення номер 1 планують придбати нове обладнання. Вартість проєкту – 150 тисяч гривень. Вирішили спільно, що нам потрібно буде неонатальний комплекс. Це обладнання спеціальне для реанімаційних заходів, для підтримання температури тіла, для фототерапії це буде запасне обладнання у нас. Неонатальний комплекс буде коштувати по актуальній ціні 86 тисяч. Другий апарат – це буде інфузійний насос, інфузомат з двома шприцами для проведення інфузійної терапії. І третє – це пульсоксиметр, який допоможе дітям цілодобово моніторувати стан їх, слідкувати за сатурацією та частотою серцебиття. Свої проекти у програмі «Бюджет участі» міська дитяча лікарня презентує третій рік поспіль. Торік завдяки перемозі придбали інкубатор і лампу обігріву для маленьких пацієнтів. Неонатологія без сучасного обладнання нікуди йти не може. Кожна наша дитина – це окрема історія нашого поспішайки. Ми виписуємо до 200 діток в рік. Ось і з малою масою тіла, це близько, менше 1500 грам, це близько там 25 діток. І в минулому році ми виходили 4 дитинки вагою менше кілограма. Всіх цих діток пам'ятає кожен лікар, медсестра. Малюків, які з'явилися на світ передчасно, продовжують до 3 років спостерігати у кабінеті кота внизу, який запрацював у лікарні в лютому. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини міста.